Армія РФ готується до нового наступу на Авдіївку та перекинула до міста 40 тисяч резервістів, повідомив офіцер Легіону Свободи майор МВС Максим Морозов. Серед них ув'язнені та підрозділи «Шторм-З», «Шторм-В». Також підійшли з нуля сформовані танкові пункти окупантів, де помічені нові танки, які братимуть участь у штурмі Авдіївки. Але Сили оборони України готуються до цього штурму. За фактом, нова битва вже почалася із застосуванням величезної кількості кабів, заявив Морозов. При цьому він не підтверджує, що росіяни взяли під контроль ділянку в районі Царської Охоти. Він називає цю ситуацію розпіареною, а спробу зайти до міста – невдалою. Також, за його словами, бійці та командири на місцях критичну ситуацію у місті не підтверджують та потреби у відступі не бачать. Нагадаю, що нещодавно російські ЗМІ показували відео, що росіяни начебто увійшли до Авдіївки. Росія перед виборами посилить тиск на фронті. Її не варто недооцінювати, заявив президент Чехії Петр Павел. Він впевнений, що припинення допомоги Україні не зупинить розпочату Росією війну, тому союзники мають допомогти Києву досягти найкращого можливого результату. На його думку, країну-агресор Росію не потрібно недооцінювати, адже вона не є слабким супротивником, і на війну треба дивитися реалістично. Навіть з огляду на те, що у російського диктатора Путіна, ймовірно, не буде конкурентів на так званих виборах, він все ж хоче показати росіянам рішучість, а Україні це може загрожувати втратами. Сенат Сполучених Штатів Америки кожен день на крок ближче до рішення про допомогу Україні, заявив лідер більшості у Сенаті. У своєму виступі демократ Чак Шумер повідомив, що обидві партії доопрацьовують новий пакет допомоги Україні, одночасно фіналізуючи зміни у прикордонній політиці. Лідер республіканців, які доволі тривалий час блокували цей пакет допомоги, Міч МакКоннелл тепер заявив, що військова підтримка – національний інтерес США, аби не дати авторитарним режимам за допомогою сили перекроювати карту світу. У наших інтересах стримати агресивну поведінку, перш ніж вона спровокує більш широкий конфлікт і буде загрожувати безпосередньо нашим найближчим союзникам та партнерам. Прискорення поразки Російської Федерації у Європі – саме те, що допоможе нам уникнути одночасної агресії з боку наших противників у Європі, а також в Індо-Тихоокеанському регіоні.